Знову кажу вам доброго ранку, любі телеглядачі. Нас настав період, коли ми презентуємо вам наших гостей. Хто ж до нас сьогодні завітала? Це Ольга Босага, співорганізаторка еко-вечірки «Танцюй та сортуй». Доброго ранку! Еко-вечірка, взагалі, як виникла у вас ця ідея? Ми організовували лекції, організовували зустрічі, то ми подумали, що класно би було ще організувати вечірку, тому що це хороший спосіб привернути більше уваги в такий легкий і веселий спосіб. Якщо ви кажете вже про лекції, організовували і так далі, тоді хочу про це трошки. Що це за лекції? Минулого року ми робили лекції по Zero Waste, тобто це такий нуль сміття, це нуль відходів, тобто це як спосіб життя, який свідоме споживання, коли ви стараєтеся якнайменше утворювати сміття і використовувати тільки речі багаторазові і якнайменше одноразових, тобто і продукувати менше сміття. Цього року теж була більш така неформальна зустріч, де вже ділилися досвідом саме ж у році. А назва вечірки «Танцюй і сортуй». Я так розумію, що будуть люди не тільки відпочивати, а щось сортувати. Чи не так? Так. У нас, власне, там будуть смітники стояти для роздільного сортування, тобто для того, щоб люди, навіть якщо будуть замовляти якісь певні речі там в пластику, наприклад, вони могли це правильно утилізувати. Ага, тобто практичне таке застосування. Надзвичайно цікава річ, слухайте. Який же ж формат тоді вечірки буде у вас? Все дуже просто, буде чудесна музика, ми будемо танцювати і також ділитися інформацією про те, де в Ужгороді можна, наприклад, здати вторсировину, яка переробляється, яка не переробляється. Будемо ділитися інформацією про це, що де в нас є пункти прийому, власне, яку сировину там приймають і так далі. На що б більше увагу хотіла звернути завдяки цьому заходу? На те, знаєте, що насправді дуже легко зменшити сміття, яке ми продукуємо, тільки за рахунок того, щоб ми проаналізували, що нам насправді треба. Тобто, ще раз подумати, чи треба ту одноразову соломинку, яка не переробляється рівно на 5 хвилин, а вона буде розкладатися роками. Тобто, власне, привернути увагу до того, щоб більше думати про те, що чи справді вам треба ці речі, які через 5 хвилин стануть сміттям, але будуть розкладатися роками. От наводжу звичайний приклад зі свого життя. Ми приходимо в супермаркет, там є чимало різних пакетиків поліетиленових. Так? Як би правильно так собі тут щось в голові розкласти, так, пояснити, аби менше застосовувати того, що справді шкодить нашому навколишньому середовищу? Які б ви, може, могли поради дати? Дивіться, у нас якась така звичка, що навіть там один, не знаю, лимон, грейпфрут в окремі пакетики. Насправді можна їх просто зважити і наклеїти цінничок прямо на нього. Ніхто вам абсолютно за це нічого не скаже, може, і навіть подякує десь часом. Тобто пакет, власне, тут в принципі не треба, так, тому що є це один всього-навсього продукт. Інше є екоторбинки, і ви так само можете зважити туди будь-що, абсолютно будь-що можна зважити туди і наклеїти так само цінник на торбинку. І це вже, власне, ви зменшите набагато використання цих кульочків. Яка мета «Танцюй і сортуй» вечірки? Привернути ще більше уваги, залучити ще більше людей до якогось свідомішого споживання. Тобто у нас, власне, вже є проблема. Це не якесь майбутнє далеке, коли в нас там щось буде погано. Ми вже споживаємо пластик абсолютно з усім. І вже саме вже треба щось робити. І чим більше людей залучиться до цього руху, тим краще, тим це буде продуктивніше. Можливо, ви зі мною погодитесь, можливо, ні. Як на мене, вже варто людям і так само нам з вами, так, розповідати про такі речі, показуючи приклад. Для мене, наприклад, дуже було дієвим, коли я побачила, скільки відходів, тон відходів просто за рік в океані пластику.
Це просто нереально. Я це коли побачила, це таке відчуття, що ти ніби купався от у тому пластику. Можливо, ви будете показувати якісь кінострічки, фільми про це, чи яким чином будете розповідати на вечірці? Саме на вечірці це буде, власне, така локальна інформація про те, де в Ужгороді можна здати. І, власне, така коротка, аби вона була, аби запам'ятовувалася і якби входила в вечірку так плавно ця інформація. Тому фільмів там не буде. Фільми це будуть окремі якісь наступні зустрічі. От ви кажете про пункти, де можна здати. Можливо, не всім, на жаль, нашим телеглядачам вдасться завітати до вас на вечірку, але ми дуже сильно вас запрошуємо. Тому розкажіть трохи про пункти здачі, де можна здавати в нас в місті. Угу. Дивіться, є дуже класний сайт Recycle Map, де можна подивитися про пункти прийому в будь-якому місті. І, власне, в Ужгороді вже кілька заповнено таких, і кожен може, по-перше, додати якийсь пункт, про який йому відомо, і подивитися, що вже є. Якісь такі найбільше, де приймають найширший спектр вторсировини. Це біля 6-ї школи є такий, там вже роками, на років 20, напевно, приймають практично все. Є екосмітник на Феденця, де теж дуже-дуже багато чого приймають, в тому числі і поліетиленові кульочки. І на Закарпатській точно адресу не пам'ятаю, але на Recycle Map можна спокійно подивитися і уточнити, де здати і що саме здати. Чудово, про це ми вже знаємо. Цікавить мене, як, можливо, би краще було пояснювати дітям. Тому що, як-не-як, ми зазвичай пояснюємо такі важливі речі для дорослих. Так? Бо вважаємо, можливо, дітям ця інформація ще заскладна, можливо, вони щось не розуміють. Може би в школі якось на певних уроках пояснювали, чи як ви думаєте? Це би було дієво? Ну, це насправді, мені здається, ніколи не рано говорити про те, що як саме можна зробити щось краще, так? Тобто використати те, а не інше, і чи взагалі не використовувати якісь певні речі. Мені здається, що, власне, це треба починати ще десь з садочка в якійсь ігровій формі про це розповідати. Тим більше зараз є багато коротких фільмів, довгих фільмів, цікавих, навіть мультиків, так, які чудесно показують, що відбувається із природою, із екологією. Тому наше місто від чого найбільше страждає? Спостерігали ви вже так? Від яких забруднювачів? Я, чесно, не задумовувалася над тим і не бачила якоїсь такої конкретної одної проблеми. Це якесь, не знаю, комплексне, мені здається, комплексне якесь поняття, комплексна проблема. Ековечірка, коли вона відбудеться? Вона відбудеться завтра, початок о 8-й годині. Приходьте. Прийдуть, я сподіваюся, прийдуть. Ековечірка, потім що буде? Ви будете щось ще далі продовжувати чи трошки зупинитись, обговорити результати? Обговоримо результати обов'язково і продовжимо далі робити так само. Я думаю, з осені теж вже щось буде, там десь з вересня якісь ті самі покази чи зустрічі. Ну що ж, любі телеглядачі, як бачите, треба брати приклад з себе в першу чергу і починати з себе в першу чергу, адже справді наша екологія потребує того, щоб про неї дбали. Адже ми завжди використовуємо ресурси землі, а так забуваємо теж їй щось віддати, принаймні в тому, щоб підняти з землі або навіть не викинути на землю, а кинути у сміттєвий бак. Я тільки нагадаю, що з нами сьогодні була в гостях Ольга Босага, співорганізатор ековечірки «Танцюй і сортуй». Дякую вам за те, що до нас завітали. Музична пауза, а потім повертаємось до вас.